Нехай мені Бог простить, але якби не вірус, я би ганяла зараз по всій Україні з концертами, а вночі прокидалася і не могла заснути від думки, що в мене є село, в мене є город, в мене є тюльпани, троянди, і за всім треба доглядати. А так я приїхала додому, в свою хату, в своє рідне село, і зроблю ту роботу, яку завжди робила і яку люблю робити. Тож, у всьому є свій позитив. І нехай вас не роздирає розпач. Будьте мужніми, знайте, ми все подолаємо. Ми все зробимо так, як треба. Головне – позитив. Головне – виконуйте всі ті рекомендації, які даються зараз, і той вірус відступить. Весну ніхто не відміняв. Треба робити те, що треба робити, не зважаючи ні на що. Я знаю, ми все подолаємо, знаю, що ми все зможемо. Ми будемо згадувати ці дні колись як якийсь кошмарний сон. А зараз до роботи, працюємо, живемо, радіємо, надіємось. Життя продовжується, не зважаючи ні на що.